цьому завданні нам необхідно знайти значення даного виразу. В даному виразі в нас є різниця добуток суми та різниця двох однакових виразів. Тож нам необхідно застосувати відповідну формулу. В даній формулі в нас в лівій частині добуток різниці та суми двох виразів. І він дорівнює різниці їх квадратів. Тобто квадрат першого відняти квадрат другого. Тепер застосуємо дану формулу для виразу. 5 плюс 28 – 17, 5 мінус 28 – 17. І це буде дорівнювати квадрату першого члена, тобто квадрату числа 5, це в нас число 25, відняти квадрат другого. Другий член – це в нас 28 в 17 степені. 28 в 17 степені, що треба піднести до квадрату. 17 помножити на 20 – у нас 34. Отже, мінус 28 в 34 степені. Додати. Тут ми маємо два степені, які множаться. В них показники степенів однакові, а основи різні. Якщо показники степенів однакові, то можна перемножити їх основи і отримати одне число. 14 помножити на 20 – у нас 28, степінь 34. Тепер зводимо подібні доданки. Мінус 28, 34 додати, 28, 34 – це у нас 0, залишається число 25. Таким чином, застосувавши дану формулу, ми змогли знайти значення даного виразу. Він дорівнює числу 25. Завдання вирішено.